Портрети цього художника з'явилися на арт-ринку у 2009 році. Перші 19 картин Кірона були продані на закритому аукціоні протягом 20 хвилин за 36 тисяч доларів. Сьогодні його роботи коштують від 3,5 тисяч до 30 тисяч доларів, а статок перевищує 2 мільйони. За тиждень з-під його пера виходить у середньому 6 картин, і за ними полюють колекціонери зі всього світу. Щоправда, цьому художникові лише 16 років, а малювати свої феноменальні полотна він почав у 8. Британці називають Кірона «маленьким Моне», натякаючи на реінкарнацію великого імпресіоніста. Художники користуються фарбами, а малюють почуттями.